Вітаю у студії новин Василь Скрипка. Жодного випадку захворювання на коронавірус у Івано-Франківській області впродовж останньої доби не зафіксували. Про це сьогодні інформує Центр громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України. Всього на Прикарпатті виявили 41 хворого на COVID-19, із них 3 летальні випадки. По Україні підтверджено 480 випадків COVID-19 відповідно до результатів досліджень вірусологічної референс-лабораторії Центру громадського здоров'я України та обласних лабораторних центрів. За останню добу було зафіксовано 62 пацієнтів з коронавірусною інфекцією. Відзавтра на Прикарпатті будуть курсувати автомобільні спецрейси для медиків. Їздитимуть вони за 5 напрямками – Коломия, Калуш, Галуч, Галич, Надвірна, Богрочани. Про це вчора на щоденному онлайн-брифінгу розповів міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. До цього часу міська влада виділяла додаткові гроші кожному міському медичному закладу на закупівлю пального, щоб вирішити питання із довезенням власним транспортом персоналу на роботу. Ми надіялися, що обласна державна адміністрація це зробить, але поки що ніяких інформацій немає. Тому ми з вівторка по 5 напрямках запускаємо спеціалізовані маршрути для медиків нашого міста. І за бажанням зможуть і обласні медики, які надають допомогу, теж долучитися. З 7 години ранку спецрейси будуть їздити по напрямках і забирати. 10 лікарень для госпіталізації пацієнтів із COVID-19 визначили на Івано-Франківщині. Про це повідомила Національна служба здоров'я України. Це Рожнятівська лікарня, Надвірнянська, Долинська, Косівська, Коломийська і Городенківська, а також 4 заклади у Івано-Франківську. Загальна кількість ліжко-місць у цих медзакладах становить близько 3 тисяч, із них 481 інфекційне. Щодо медпрацівників, то у цих лікарнях працює 207 лікарів, інфекціоністів, терапевтів і педіатрів. 500 комплектів спецзахисту та 250 респіраторів передав вчора прикарпатським медикам та поліцейським Центр волонтерських ініціатив Івано-Франківськ. За словами керівника центру Дмитра Жмайла, оперативники зібрали команду волонтерів, аби допомогти у боротьбі із пандемією коронавірусу. Докладніше про таку ініціативу розповість Каріна Борисевич. Корпус захисників Революції Гідності ініціював збір допомоги для медиків Прикарпаття у мережі Фейсбук ще минулого тижня. Гроші, які вдалося зібрати, вклали у пошиття костюмів спецзахисту. Замовили також респіратори для лікарів. За словами голови корпусу Андрія Бойчука, об'єдналися навколо ідеї допомогти саме Івано-Франківській області у боротьбі із коронавірусом, оскільки тут одна із найважчих ситуацій із захворюваності. Сьогодні ми передаємо волонтерську допомогу двом структурам, які забезпечують Генеральний фронт боротьби з коронавірусом, або як його називають, COVID-19. Це є Національна поліція України в Івано-Франківську і медичні служби міста Івано-Франківська. Це і є ті люди, які сьогодні пишуть історію боротьби з коронавірусом. І ми закликаємо всіх небайдужих доєднуватися до цього процесу. І хай кожен на своєму місці зробить те, що може зробити, для того, щоб його разом подолати. 300 комплектів та 150 респіраторів передали медичним працівникам, решту – поліцейським. Окрім того, 32 захисні комплекти та окуляри отримала амбулаторія сімейної медицини у селі Крихівці. Центр волонтерських ініціатив, котрий робить таку добру акцію, і сьогодні у нас відбувається передача від них 300 комбінезонів біозахисту, 300 масок і 150 респіраторів. Ця допомога розподілиться в більшій мірі на центр екстреної медичної допомоги для наших працівників, які сьогодні працюють безпосередньо, так би мовити, на передовій у нас, які госпіталізують пацієнтів з підозрою на ковід, а також частина цих костюмів піде для працівників нашої служби, лабораторного центру, які теж ходять сьогодні в вогнище і працюють з рідними і з контактними особами, які сьогодні перебувають на лікуванні у закладах охорони здоров'я області нашої. У нас є тісна співпраця сьогодні і зі всіх гілок влади на місці, як районного рівня, так і обласного рівня. Поліція, безумовно, тут теж відіграє дуже важливу роль, тому вдячний всім за таку співпрацю, тому що справа є загальна і вона тільки для користі мешканців Прикарпаття і населення взагалі. Директор обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Мирон Матейко говорить, що ці спецзасоби є необхідними у їхній праці на час карантину.
Ми отримуємо багаторазовий медичний захист для медичних працівників екстреної допомоги. Дякую за таку співпрацю між службами як Національної поліції, медицини, МНС, для того, щоб консолідувати всі сили, для того, щоб побороти і вийти з найменшими втратами для наших людей, для нашого населення. За словами начальника обласної поліції Володимира Голубоша, такі спеціальні засоби захисту необхідні у роботі і правоохоронцям. Адже минулого тижня захворів на коронавірус поліцейський. Спецзасоби швидко закінчуються, тому звернулися до волонтерів із проханням допомогти. Цей непростий час приємним є те, що є люди, які не залишаються осторонь і роблять все для того, аби поліція почувалася в безпеці. Нині від центру волонтерських ініціатив ми отримали 200 захисних костюмів, які поліцейські будуть використовувати в повсякденній діяльності при обслуговуванні викликів для супроводу медиків, при доправленні хворих до інфекційних лікарень. Це тільки перший крок. Такі костюми ми будемо отримувати щотижнево. В тій необхідній кількості, які потрібні для поліцейських, щоб вони могли виконувати свої службові обов'язки, зберігаючи свою безпеку. Каріна Борисевич, новини на Суспільному, Івано-Франківськ. Половина франківців не сплатила поточні нарахування та борги перед комунальним підприємством «Івано-Франківськ Водоекотехпро». Про це нам телефоном розповів прес-секретар підприємства Володимир Шпех. За його словами, борги перед підприємством досягли уже критичної позначки. «Водоекотехпрому» потрібно оплатити електроенергію, закупити реагенти для очищення води, купити бензин для виїзду аварійних бригад, а також виплачувати людям вчасну зарплату. Франківський «Водоекотехпром» і його фактична життєдіяльність залежить напряму від самих івано-франківців, тобто від їхньої оплати. Ми, звісно, не відключаємо людей за те, що вони не оплачують, тобто за заборгованість. Мешканці міста просимо і по мірі можливості хоча б частково сплачувати все ж таки за спожиту воду і також за холодне водопостачання, за водовідведення сплачувати все ж таки, бо тому що ми розуміємо, стан важкий зараз, люди не працюють, але може бути таке, що якщо не буде чим оплачувати, не за що закупляти, ми можемо просто зупинитися. 5100 гривень штрафу заплатить Івано-Франківська міська рада за те, що не надає доступ до транспортних даних у режимі реального часу. Про це кореспондентам Суспільного повідомив засновник сервісу EasyWay Іван Шерстюк. Чоловік понад 2 роки судиться за це із владою міста. Більше про це розповість Галина Марійчин. Засновник сервісу EasyWay Іван Шерстюк по Viber розповів нам, що згідно закону України про доступ до публічної інформації та постановою Кабінету міністрів про набори даних, які підлягають оприлюдненню, Івано-Франківська міська рада повинна публікувати дані про місце знаходження громадського транспорту в режимі реального часу. Я пройшов, вдумайтесь, першу інстанцію, потім вони подали апеляцію, ми знову виграли, потім вони подали касацію. Верховний суд навіть не прийняв, сказав, не турбуйте нас, будь ласка, такими дрібними для Верховного суду питаннями. Потім, коли відкрилось провадження, місто подало в суд на виконавця, вимагаючи закриття справи, щоб вони все виконали. Суд знов став на наш бік, сказав, що нічого не виконано. Заступник начальника управління транспорту та зв'язку Івано-Франківська Юрій Шуляк каже, що управління неодноразово пробувало публікувати дані на порталі відкритих даних. 5 березня адміністратором порталу такий набір даних був прийнятий, був оприлюднений на порталі. Тобто десь станом на 5 число було підстави вважати, що справа з цим набором даних все-таки була закрита. Вимоги рішення суду також були виконані. Проте на кінець дня, тобто вже ввечері 5 березня, адміністратором порталу цей набір даних знову ж таки був заблокований. І причини такого заблокування, як такої, не було вказано. Юрій Шуляк каже, що щодо цього питання неодноразово зверталися до Міністерства цифрової трансформації, але конкретної відповіді не отримали. Щодо штрафу, який нібито накладено на установу, то, як каже чиновник, рішення виконавчої служби їм не надходило. На сьогодні стежити онлайн за громадським транспортом міста можна в сервісах «Дозор» та «Розклад ін.UA». Нагадаю, що рух всього громадського транспорту у Івано-Франківську зупинили 19 березня в межах карантинних заходів щодо боротьби з коронавірусом. Галина Марійчин, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. У студії для вас працював Василь Скрипка. Наступні новини дивіться о 17-й годині. На все добре.